Чвертьфінальна стадія плей-офф насичена яскравими моментами. Вашій увазі десятка найкращих епізодів з матчів останнього тижня. Її відкривають донецькі тигри Вули Авдалович і В'ячеслав Кравцов зі своїм вбивчим пік-н-ролом. На дев'ятому місці капітан Говерли Данте Свонсон, який технічно обігрує суперників і вибухає рідкісним для захисника китком згори. Восьме місце у дніпропетровців. Дерік Лоу своєю майстерною передачею відрізає двох суперників. А переможець конкурсу слемданків 2010 року Костянтин Глазирін виконує улюблений елемент. Сьоме місце у сьомого номера Азовмаша. Олексій Печеров спочатку відпрацьовує у захисті, а вже за кілька миттєвостей після свого блокшоту потужно завершує контратаку. Лідер будівельника Зак Морлі на шостому місці зі своєю найкращою грою в сезоні і одразу трьома корисними і красивими діями в одному епізоді. Спочатку він ставить блок, потім розпочинає швидкий відрив і на сам кінець злітає над кошиком одеситів. П'ята позиція у Маркуса Вокера і Кевіна Тікса з Говерли, які грають не лише ефективно, але й ефектно. Демонструють алеюп, застосувавши баскетбольний щит. Четвертий – Ренді Калпепер. Для безстрашного лідера Ферро за НТУ не існує авторитетів. І він це доводить феєричним данком через Дениса Яковлєва. Третя позиція також у гравця Ферро. Боротьба Олександра Рибалка з Сиреною про завершення першої половини гри завершується перемогою баскетболіста і його неймовірним влучанням через щит. Ще одну дуель зі звуковим сигналом, але тепер вже про завершення основного часу матчу, дивовижно виграє Джейсон Роу з Одеси, який китком з 10 метрів переводить гру до овертайму. А найкращий цього тижня – Джастін Лав. За 4 секунди до завершення овертайму він встигає добігти до триочкової будівельника і виконати свій найголовніший кидок в сезоні, який підриває одеські трибуни і приносить незабутню перемогу акулам.